Коростень, по праву, можна назвати містом славних спортивних традицій. На Поліській землі постійно проходять змагання, чемпіонати. Тут беруть початок нові турніри. В їх число увійшов вже традиційний турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат «Кубок Древлян». На урочистому відкритті з початком змагань усіх присутніх привітав секретар міської ради Віктор Ходаківський. Я щиро і радо вітаю вас на третьому всеукраїнському турнірі з вільної боротьби. Ми раді, що географія турніру розширюється. Від імені міського голови Володимира Васильовича Москаленка, від міської ради та її виконавчого комітету, від мене особисто прийміть найщиріші вітання і побажання гарної, азартної боротьби, змагань. Бажаю вам досягнути поставленої мети, досягнути своїх вершин. Звичайно, бажаю обійтись без травм, ну, як завжди в спорті кажуть, а переможе хай найсильніший. Цього року участь в турнірі взяли 18 команд. Спортсмени приїхали з Київської, Харківської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Житомирської областей. Також були гості з Білорусі та Росії. Побажав успіху в змаганнях і срібний призер Олімпійських ігор в Лондоні 2012 року Валерій Андрійцев. Дуже приємно присутній бути на цьому турнірі зі своїми земляками. Того говорити не буду, але хочу сказати, що для вас це, знаєте, одні з таких важливих змагань, тобто як для себе, як формування, як майбутніх спортсменів, людей. І неважливо, виграєте чи програєте, зазвичай так, важливо, для кожного хочеться виграти, але ви зробіть максимум на все, що ви можете зробити від себе, і все буде гаразд. Протягом декількох днів спортсмени демонстрували техніку та бойовий дух. З кожним роком загальна кількість учасників тільки зростає. Це говорить про популярність турніру та його відповідний рівень. За результатами змагань коростенські спортсмени здобули 7 золотих медалей. Вітаємо переможців!